Розбавити пристрасті чоловічого чемпіонату Старого світу вкрапленнями жіночої футбольної майстерності спробували сьогодні в європейському містечку, що поблизу столичної арки Дружби народів. 7 українських і одна німецька команди розіграли призи одноденного міні-турніру. Мета його – продемонструвати видовищність жіночого футболу, що вже набув величезного поширення в розвинутих країнах Європи та світу, а от у нас поки що перебуває лише у зародковому стані. Ламати стереотип про те, що футбол – це суто чоловічий вид спорту, учасницям турніру під аркою Дружби народів не завадила навіть 35-градусна спека. Популяризувати футбол у спідницях до України приїхали німці. Світовий чемпіонат в їхній країні 2 роки тому спричинив справжній бум. Нині матчі за участю представниць прекрасної статі іноді більш відвідувані, ніж ті, в яких грають чоловіки. Довідавшись, що в Україні та Польщі такий спорт не у фаворі, німецькі волонтери з нагоди Євро-2012 влаштували ціле турне містами організаторів Європершості. У нашій країні жіночий футбол дуже популярний. Дівчатка змалку записуються у секції і вільний час присвячують грі мільйонів. Це не лише спорт, а перш за все спілкування, завдяки якому налагоджуються дружні зв'язки між людьми. І саме це ми намагаємось донести до учасників змагань. Друзі у перервах між матчами, а на полі справжня конкуренція. Штовханина, боротьба за кожен м'яч і навіть підкати. Дівчата грають як чоловіки, а падаючи підводяться швидше, ніж більшість професійних гравців на Євро-2012. В Україні жіночий футбол розвивається лише на периферії. Тут більше ентузіастів, і молодь підтримують, не очікуючи на фінансування з центру. В основному, звичайно, на ентузіазмі тих людей, які цим займаються. По районах є такі, ну, скажімо, я б сказав, фанати, які готові, скажімо так, не за гроші, звичайно, а от просто із-за того, щоб не вмирав цей вид спорту. Ну, це взагалі так випадково колись вийшло 10 років назад. Не планували, що це буде такий довгий проект, але дівчата сказали, що ми не хочемо розбігатися. Ну, так і йдемо вже 11-й рік. Настя і Люда займаються футболом з дитинства. В їхньому рідному Луцьку уподобання дівчат поділяють не усі. Однак щодень більше тих, кого надихає їхній приклад. Я займаюся приблизно за цю команду, граю 2-й рік. Я займаюся 3 роки, трошки довше, що спонукало. Ну, спонукало спорт. Зараз модно бути спортивним. Ну і те, що от нам подобається дуже футбол грати. Як кажуть, якби дівчонки, ну це не для дівчат, але для нас це, ну, якби улюблене заняття. Після Києва подібні змагання відбудуться у Львові та Варшаві, а фінішує жіноче футбольне турне у Берліні 1 липня, у день фінального матчу Єврочемпіонату. Сергій Мальчук, Сергій Похилько, ТВАЙ.